Українські фестини прийшли, я думаю, на найвищому рівні. Собор Святих Володимира і Ольги вже кожного року відбуває річний фестиваль, який є відкритий для всіх українців міста Чикаго і округи, та ще й здалека, як також для чужинців, які люблять відвідувати його, щоб обізнатися з нашою культурою, з нашою їжею і глядіти на дуже чудові концерти. Направду є один з найбільших фестивалів тут в діаспорі і в Америці. То наша парафія – це є центром Чикаго, то все бувало і то все буде, і ми дуже горді цим. Ми щасливі, що ми зробили такий парафіальний фестин. Ті всі гроші, які ми зібрали, воно пішло на парафію, на дітей-інвалідів і на Збройні Сили України. В цьому часі війни наша парафія дуже моцно стоїть і допомагає всім тим і тут, і в Україні, що борються за нашу волю. Щоб допомогти нашим Збройним силам, нашим військовим, які стоять на передовій, щоб вони вижили і щоб перемога була наша. Ми про їх думаємо кожен день, то є наша любов. Але ми мусимо їх підтримати не тільки морально, але і фінансово. Так що ми дуже є вдячні, що є організації, так як Help Heroes of Ukraine, так як Revived Soldiers, які збирають і працюють невтомно, щоб допомогти нашим воїнам. Ми тут, в Америці, живемо і справді сказати, були і є готові віддати все за Україну. І щоб вона була самостійна, і не було нікому рабом більше.